«12 років позбавлення волі за державну зраду». Святошинський райсуд Києва заочно засудив депутата Верховної Ради Автономної Республіки Крим 6-го скликання. Йдеться про колишнього депутата Кримського парламенту Євгена Михайлова. У суді прокуратура довела, що Михайлов у 2014 році разом з іншими депутатами Верховної Ради Криму голосував за так звану декларацію про незалежність автономії, а потім підтримав проведення незаконного референдуму про нібито приєднання Криму до Росії. До окупації Михайлов очолював акціонерне товариство «Кримтур». Був першим заступником голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим, радником спікера Кримського парламенту, а потім депутатом Верховної Ради півострова. Після окупації став членом «Єдиної Росії» та депутатом так званого Госсовета Крима. Окупанти посилюють свої угрупування на правобережжі Херсонщини. Генеральному штабу відомо про перекидання туди ще близько 1000 мобілізованих росіян. Їх розселяють у помешканнях місцевих жителів, які залишили окуповані райони. Перед тим президент України Володимир Зеленський заявив, що вкиди про нібито втечу росіян з Херсонщини – російська пастка. Насправді, найбоєздатніші формування залишаються на місці. Водночас, за словами глави держави, росіяни знають, що не матимуть змоги вийти з оточення в Херсоні, якщо українські війська досягнуть там успіху. А поки під прикриттям так званої евакуації загарбники мародерять в промислових масштабах. За даними Генштабу, росіяни вивозять обладнання так званих націоналізованих підприємств і медичне устаткування. Зокрема, поцуплена апаратура з лікарні Білозерки вивозиться до Скадовська та Генічеська. Ворог обладнує позиції на Херсонщині та намагається наступати на Донеччині. В Генеральному штабі повідомили про відбиття російських атак поблизу 13 міст і сіл сходу нашої країни. Складна ситуація неподалік Бахмута. Надзусиль українські воїни докладають і на Авдіївському напрямку. Відбивають нові атаки на Мар'їнку, яку росіяни штурмують вже 9 місяців з перших днів повномасштабної навали. А українські ракетники та авіація точково випалюють російські тили. За уточненою інформацією, підтверджено ураження живої сили та техніки противника за попередні дні. Так, в Запорізькій області знищено 8 одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до 120 військовослужбовців. На тимчасово зайнятій території Херсонської області відзначено доставку до лікувальних закладів близько 100 поранених окупантів. Україна вже отримала дрони «Камікадзе» від партнерів і очікує також на новітні безпілотники Switchblade 600. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він додав, що наша країна розробляє вітчизняну безпілотну авіацію, але поки що розраховує на допомогу партнерів. Росіяни масово атакують цивільні об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури з 10 жовтня. І ворожий ракетний обстріл може статися будь-якого дня. Вже безпілотна авіація стала невід'ємним чинником у військових конфліктах. У нас є БПЛА ударного типу «Байрактар ТБ-2». У нас є дрони «Камікадзе», також вже надані нам нашими партнерами, які використовуються. І очікуємо вже і новітній дрон. Мали ми Switchblade 300, так, і вже нам партнери будуть передавати декілька комплектів ударних БПЛА Switchblade 600. Це новітній теж БПЛА, який доволі таки має дуже потужні тактико-технічні характеристики і, сподіваємося, дуже гарно зарекомендує себе
бойових діях в Україні. Україна вже успішно реагує на загрозу з повітря, а допомога від союзників поступово буде компенсовувати старі системи протиповітряної оборони і підвищувати захист. Так вважає генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. В інтерв'ю програмі «Конфлікт Зон» на Deutsche Welle він заявив, що українці вже досягли успіху, збивши багато російських ракет і безпілотників. У майбутньому ситуація зміниться ще сильніше. Він також нагадав про передову систему «Айріс-Т», яку нещодавно передала Німеччина, та наміри США та інших союзників надати ще протиповітряних систем і боєприпасів після останньої зустрічі формату «Рамштайн». Столтенберг також упевнений, що надана Заходом допомога від початку зіграла значну роль у тому, що Росія так і не змогла встановити панування у повітрі над територією України. Це сталося, звісно, насамперед через уміння, рішучість українських збройних сил використовувати старі радянські засоби ППО, які вони вже мали. Союзники НАТО постачали українцям боєприпаси для цих старих систем, а потім почали надавати їм нові системи. І останній приклад – німецька система, яка демонструє, що Німеччина зараз справді постачає Україні важливі потужності. Їхнє значення в майбутньому тільки зростатиме. Наочні докази російських звірств і воєнних злочинів. Рештки ракет і снарядів, якими російські нелюди упродовж 8 місяців обстрілюють Харків, зібрані на місцевому кладовищі боєприпасів. Серед понад 5 тисяч зразків є залишки снарядів від реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч», «Ураган» і «Торнадо-С», а також калібрів та іскандерів, якими ворог тероризує харків'ян. По звільненню майже усієї Харківщини росіяни не дістають до мегаполіса артилерією, але застосовують здебільшого зенітні ракети С-300 та іранські дрони. Безпечні рештки російських знарядь вбивств мирних жителів стануть доказами у міжнародних судах. Пасивно або активно приймали участь у цих діях. Щодо статистики загиблих осіб, то на території Харкова та області загинуло більше 1500 людей, більше 2500 людей отримали тілесні ушкодження. Серед них десятки дітей, вагітні жінки. Щодо об'єктів інфраструктури, які були пошкоджені, то здебільшого це дитячі садки, школи, з будівлі професійних технічних училищ. Також дуже сильно постраждала цивільна інфраструктура, а саме багатоповерхові житлові будівлі. Тисячі будівель були пошкоджені. Береже життя та зачищає землю від російських подарунків. Спецмашина «Армтрак 400» вже допомагає надзвичайникам розміновувати терени Харківщини. Віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров повідомив, що найбільшу та найефективнішу машину для розмінування вартістю у 18 мільйонів гривень придбали завдяки пожертвам на платформі United24. «Армтрак 400» має дистанційне керування на відстані до 800 метрів, що гарантує оператору безпеку. Також керувати машиною можна вручну усередині броньованої та звукоізольованої кабіни. Ця машина може зачищати майже 2,5 тисячі квадратних метрів території лише за годину, знешкоджуючи вибухонебезпечні рештки на глибині у понад півметра. Завдяки особливій конструкції машина захищена від протитанкових мін вагою до 10 кілограмів. Очільник Мінцифри також нагадав, що Укрпошта запустила марку із легендарним псом-сапером «Патроном», щоб придбати ще одну машину «Армтрак 400». Загалом автопарк українських саперів мають поповнити 5 таких машин. Ця машина витримала вже більше 6 тисяч підривів на протитанкових мінах. Саме цей робочий орган витримав 6 тисяч підривів. У свої 18 років дана машина виглядає, на мій погляд, чудово. Як в технічному стані, так і в зовнішньому вигляді. Ця машина збереже дуже багато життів,
життів наших саперів, життів цивільного населення і допоможе пришвидшити розмінування території України. Це перша машина, яку нам поставили наразі в Україну. Але планується передача ще 5 машин саме компанією Armtrack Ltd.